не тільки ходить, водить авто, а ще й займається спортом. Олександр завдяки протезуванню зміг повернутися до повноцінного життя. Ну, от бачите, я тепер уже вільно біжу. При тому, що це протез не біговий, це протез спортивний, просто якби для більш активного способу життя, для тренувань, для красивих тренувань. Олександр – усе свідоме життя, а це майже 15 років у війську. Каже, 24 лютого 2022 року зустрів у 93-й бригаді «Холодний Яр». За півроку отримав поранення. Вступив на протипіхотну міну, на ліпісток ПФМ-1. Виходили з позиції, там був якраз мінометний обстріл сильний такий. Перші секунд 5-10 – це був просто шок. Шок від того, що я розумів, що все життя, яке було до цього, воно змінюється. І зрозумів, що чого плакати, треба спасати життя, достав турнікет, наклав собі турнікет. Потім хлопці забрали мене вже. Відірвало стопу. Після кількох операцій, одна з яких невдала – ампутація лівої голені. Потім ускладнення і реампутація. Після загоєння – протезування. Основне від протезування має бути – це те, що людина не має себе відчувати інвалідом серед людей. Щоб вона рухалась далі, не зупинялась, і ніхто йому ніколи не міг сказати, що ти інвалід, ти не можеш зробити те. Дружина знайшла в інтернеті організацію на Закарпатті, яка займається протезуванням військових безкоштовно. Черга велика, але все вдалося. Кілька місяців на тимчасовому протезі, а зараз Олександр приїхав з Дніпра, аби виготовити постійний. Це тимчасовий культоприймач для пацієнта, і він ходить в ньому, під час цього формується культя. І ми можемо з меншими затратами зробити йому потім постійний. Аби зняти мірки під індивідуальні параметри, гіпсують, а перед тим роблять заміри і позначають проблемні зони. Змалюємо смайлик, щоб військовий засміявся. Тепер відзначаємо наші лінії, де протез буде проходити його верхні частини. Ось це називають негативом. Він відображає повністю фізичну форму культі. Далі приступають до виготовлення прототипу протеза – позитива. Заливають форму гіпсовою сумішшю. Як підсохне, шліфують і заготовка готова. Включаємо для розігрівання цього протезу. І тут виходить спеціальна програма, яку ми включаємо і наводимо для того, щоб вона розігрівала. Ставимо сам культоприймач «Дірек-сокет» внутрь, і він його розігріває. Коли досягнуло відповідної температури, нам сигналізує, що він вже розігрітий. Ми його натягаємо на позитив і тим самим передаємо культоприймач всі об'єми культі пацієнта. Працюють з протезами різних видів, усі сучасні та високотехнологічні. Цей протез, він називається «Екстреміті». Він використовується вже різних розмірів під коксу пацієнта. Він має таку циліндричну форму і в залежності від розміру ми використовуємо їх, роблячи протез. Переваги ті, що пацієнт може в будь-який час звичайним будівним феном підігріти місце, де його піддавлює, скоригувати його об'єм. Це карбоновий спеціальний сплав. Усі складові запчастини та матеріали отримують від благодійного фонду зі США. На первинне протезування усі поранені бійці летять туди. А вже сервісне обслуговування забезпечують в Україні у Сваляві, теж у благодійному фонді. Абсолютно все для захисників безкоштовно. У нас тут знаходиться майстерня, яка ми називаємо її грязною зоною. Там ми гіпсуємо, шліфуємо. Тут у нас є чиста зона, де ми робимо настройки культоприймачі, протестувати наші протези на біговій дрожці, на велотренажері, сказати, що їм заважає. І слідуюча зона у нас – це зона відпочинку. Ідея допомогти пораненим військовим у протезуванні виникла у двох братів. Яків вже 15 років протезує у США, а Петро – лікар-ортопед-травматолог у Сваляві. Так з'явилися два благодійні фонди у різних куточках планети з однаковою назвою «Протез Фундейшн». Ми займаємося технічним обслуговуванням протезів в Україні. Тобто всі військові, які запротезовані, вони повертаються до нас, вони проходять тут сервісне обслуговування, проходять реабілітацію. Ми долучаємо їх до різних програм, стараємося їх вивозити в гори, в санаторії, в замки, щоб вони
протестували протез. З березня запротезували вже сотню захисників, проте в черзі понад тисяча. Аби допомогти якомога більшій кількості поранених, у планах відкрити подібний сервісний центр у Києві. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».